день знань з 1 вересня. Це велике свято для 11-класників, бо це останній рік, коли вони будуть у школі. Для першокласників, тому що починається їхнє життя. Для всіх інших, може для когось і не свято, хтось би хотів ще погуляти, замість того, щоб в школу ходити. Але треба ходити, тому що знання – це найважливіше. Знання і здоров'я – це запорука успіху будь-якої людини. І з святом, з 1 вересня, з Днем знань, слава Україні! Героям слава! Знання – це те, що не треба носити за плечами, але це те, що завжди вам допоможе. На жаль, нинішня влада вважає по-іншому. Бо вони неуки, не читали не тільки Сократа, а вони не знають вислова залізного канцлера Бісмарка. Хто не фінансує освіту, той буде будувати тюрми. І саме тому ті, хто сьогодні керують країною, у них є гроші на тюрми, у них є гроші на себе, у них немає тільки грошей на освіту. І тому ці паразити хочуть студентів забрати стипендії. Тому що для них, виявляється, ті 800 гривень, які отримують студенти, це не гроші, і, мовляв, вони їм не треба. Зрозуміло, що їм вони не треба. Тому що їхні діти навчаються по закордонах, вони там лікуються, вони там своїх дітей народжують, вони там з коханками зависають по закордонах. А куди дівати наших дітей? А наших дітей куди дівати? Дітей із сільських сімей, дітей з малозабезпечених сімей, дітей, які своїм горбом училися, прагнули, поступили і пов'язують своє майбутнє з країною. Дешева, низькопробна робоча сила. От чого хочуть ті, хто сьогодні керує країною. Ми їм цього не дамо. Головне – це знання. І знання, що були, треба, щоб ми мали всі можливості для того, щоб навчатися. Вітаю вас з новим навчальним роком. Дуже радий, що ми з вами зустрічаємося в школі, яка працює і яку ми не дали закрити. Тому що ви знаєте, що ще до вчорашнього дня був наказ про те, щоб зупинити діяльність школи. Як дізнались про те, що приїжджаю я, із пішов Анатолій Петрович Хавило, мій помічник, і каже, ну от завтра там буде Ляшко з кореспондентами, от що ви їм скажете? Оцих наших дітей позбавляють можливості вчитися, розказуючи про те, що в бюджеті нема грошей. У цьому році на нашій Чернігівщині хочуть закрити 70 шкіл. 70 шкіл. Одна із цих 70 – це була ваша школа. От ми добились, не дали її закрити. В Сосницькому районі, в Змітнєві не дали закрити школу. Тут переселенці до вас, я знаю, приїхали, і діти фактично врятували. Дякую. Те саме по Сосницькому району. Я в Фейсбуці дав клич і позвали переселенців. Але, ну, послухайте, це абсолютно ненормально, коли беруть, закривають школи, дитячі садки, лікарні. Якщо в людини немає знань, немає здоров'я, це немає майбутнього нації. І коли нам розказують про те, що треба стипендії в студентів забрати, бо грошей нема, треба в Ковмаш школу закрити, бо грошей немає, треба в якомусь іншому селі лікарню закрити в Комарівці, бо грошей немає, то я знаю відповідь на це питання. Красти менше треба. І корупцією менше займатися. І верніть з офшорів мільярди, які вкрали, податки не заплатили. Заплатіть податки, щоб наші сільські діти ходили у рідну школу. І маса людей, які вийшли з села дітей, так само розумні і всього в житті добиваються. То не сільська освіта не така. Інша проблема, що ви сільській освіті нічого не даєте. У сільській школі немає інтернету, в сільській школі немає техніки, у сільській школі немає того, що є в міській. Так забезпечте. Але чому сільські діти повинні страждати? Чим вони гірші від міських? Нічим. От я хочу, щоб я наступного разу, коли приїду, щоб у вас було не 25 дітей, а 45 дітей. І ми це разом всі зробимо. Бажаю вам. Я хочу для школи подарувати ноутбук сучасний, щоб наші діти навчалися.
хочу, щоб ви, наші люди, яких називають переселенцями, щоб ви жили в людських умовах, щоб у вас була робота, щоб ваші діти ходили в теплу, затишну школу, щоб до вас нормально ставились, бо ви такі ж українці, як і ми всі. Нічого ділити українців на схід, на захід. Ми всі українці. І в нас одна земля. Нам чужого не треба, але й своє нікому не віддамо. І ми хочемо всі, незалежно від того, чи Донеччина, чи Чернігівщина, жити під мирним небом. І щоб наші діти ходили і не ховались по підвалах від градів російських. Хто хорошо учиться, той має хороше майбутнє. Тому хорошо вчіться, гризіть граніт науки і будете такі розумні, як дядько Олег. Дякую.